19 березня у Вищій духовній семінарії Святого Йосифа у Львові Брюховичах відбулося урочисте вшанування покровителя семінарії. З цієї нагоди урочисто святомесу очолив єпископ Едвард Кава. Під час відпустової святої меси спільно молилися семінаристи, вихователі семінарії, а також присутні працівники та гості паломницького будинку блаженного Якова Стрепи зі сходу України, які втратили свої домівки під час війни. У своїй гомілії єпископ закликав семінаристів довіряти Богу так, як святий Йосиф, і закликав молитися за його заступництвом. На завершення святої меси віряни проголосили акт завірення святому Йосифу, покровителю семінарії, який щороку поновлюється в цю урочистість, а також співали подячний гімн «Те Деум». Єпископ Едвард Кава також подякував представникам католицького фонду «Кірхе і Нот» за їхню солідарність і допомогу парафіяльним спільнотам в цілій Україні. Цими днями очільники благодійної організації «Кірхе і Нот» Домінік Кустра із Мексики, Хосе Марія Галярдо із Іспанії та Арно Анді із Франції відвідують благодійні та парафіяльні осередки на Львівщині, Волині, Тернопільщині та Івано-Франківщині. І от коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому у вісні, мовив. Мої співбрати священники, діакони Петра, дорогі семінаристи, дорогі сестри монахині, дорогі наші добродії, які тут служите в семінарії, для цього осередку наші гості з Кірхе і Нот, яка нас підтримує вже більше як 30 років в Україні, нашу церкву. Дорогі всі присутні на цій нашій спільній урочистій месі, які дякуємо Богові за це прекрасне місце, яким є наша семінарія. З одної сторони, з другої сторони просимо про опіку святого Йосифа. Нехай Господь всіх нас тут присутніх обдарує своїм миром. Сьогодні тільки що ми почули Євангелія від Матея, яке нам показує постать святого Йосифа. І ми на нього дивимося за кожним разом по-іншому, бо має вплив на нас все те, що відбувається в нашій щоденності, в нашому житті. І зараз з перспективи також і війни, яка триває в Україні, і з перспективи загально в світі такого якогось хаосу чи також і кризи віри. Думаю, що особливо в цей важкий період Йосиф для нас є і опікуном, і тим, хто за нами заступається, але також і прикладом. Прикладом до наслідування. Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося, Він задля нас людей. І нашого Йосифа зміцнювали її у смиренному та сповненому любові служінні людям. Тебе просимо, вислухай нас, Господи. Наш Боже, святий Йосип, вірно служив Твоєму єднородному Синові, народженому від Діви Марії, вчини, щоб, наслідуючи Його приклад, ми з чистим серцем виконували службу біля Твого вівтаря. Взяв хліб і, складаючи Тобі подяку, розламав і дав своїм учням, кажучи: Отче всемогутні, в єдності Святого Духа, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
насытив пот, поживою з цього вівтаря, та бережи милостиво в ній свої дари, через Христа Господа нашого. Амінь. Далі продовжували нашу душпастерську працю, а для наших семінаристів, щоб вони тривали на дорозі свого покликання. Також хочемо виразити нашу подяку вам за очолування святої літургії, за слова, які ви сказали, нагадали багато прикладів свого особистого життя. Нашим вихователям і викладачам семінарії, тому що їхнє таке тихе служіння в духу Йосифа, воно не завжди видиме, але це є служіння 24 години в сутки, на добу. І дякую вам, отче ректоре, отче Андрію, отче Антоній, за ваше служіння тим всім священникам, викладачам, сестрам, які тут служать, особам світським, за те все ваше велике серце з любов'ю проникнуте до тих, яких тут виховуєте.